На вихідних футбольний клуб «Полісся» зіграв контрольний матч проти «Штурму» на центральному стадіоні Житомира. Поцілити у ворота суперника житомирським «Вовкам» вдалося вже на старті матчу. Дебютний гол у футболці «Полісся» забив Іван Петряк, який приєднався до команди лише 2 тижні тому. Гарна передача була від Лукаса, і там тільки підставить ногу, неважно кому. Тобто, якби 4 ноги, коротше. Залетів, слава Богу. Працюємо, розмовляємо, багато теоретичних завдань. Тренер підказує, тренерський штаб. Тобто розуміння вже потрішки приходить під час матчу, під час тренувань. На 29-й хвилині гри «Полісся» подвоїло свою перевагу. Відзначився півзахисник Василь Грицук. На перерву футболісти пішли з рахунком 2-0. Перший тайм наш вийшов дуже добре. Те, що я хочу бачити від хлопців, вже було похоже. Да, і якісно вони робили, і я дуже задоволений першим таймом. Третій гол житомирян на рахунку Лукаса Ернандеса. На 49-й хвилині нападник «Вовків» ударом за меж штрафного майданчика відправив м'яч у нижній кут воріт. Футболістам «Штурму» вдалося забити гол. Однак для перемоги цього не вистачило. Фінальний свисток зафіксував рахунок 3-1 на користь господарів. Ми рухаємося всі в тому напрямку, який ми хочемо бачити. Тому я задоволений і грою десь, якими моментами не задоволений. Але я думаю, що все у нас буде добре.